Ми продовжуємо роботу після атак наших ворогів. Знаходжуємося в домі, який постраждав більш всього. Ми забезпечили доступ людей до своїх квартир, для того, щоб вони забрали свої речі, ліки. Також сьогодні проведено засідання оперативного штабу, на якому були присутні будівельники, фахівці. І ми розробляємо план реконструкції цього дому. Сьогодні є завдання таке. Ви знаєте, у нас є досвід допомоги людям на Тірасі, і ми тоді об'єдналися і разом зробили це. Короткий термін. Я прошу, щоб ми об'єднались і зараз на тих об'єктах, які вразив ворог вчора. Що зараз нам потрібно? Зараз нам потрібна допомога в тому, щоб ми об'єдналися. Тому що треба, для того, щоб зайшли фахівці і ми почали стабілізувати дім, нам потрібно сьогодні швидко прибрати будівельне сміття, яке знаходиться всередині. Тому ми зараз звернулися до добровольців. Найближчим часом вони будуть. На місці працюють муніципальні служби, всі служби, які сьогодні. Комунальники, всі служби працюють, муніципальна варта, рятувальники. Районна адміністрація забезпечує прийняття від населення заявок на отримання компенсації за пошкоджене майно. Також допомагаємо оформляти документи на програму, державну програму «Я відновлюю».